Центральна виборча комісія за результатами опрацювання 100% протоколів окружних виборчих комісій оголосила офіційні результати позачергових виборів президента України 25 травня 2014 року. Протокол підписали всі 15 членів ЦВК. Вчора голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський зачитав остаточні дані щодо голосування на позачергових виборах президента України та оголосив переможцем Петра Порошенка. Обраним президентом України є кандидат на пост президента України Порошенко Петро Олексійович, 1965 року народження, народний депутат України, проживає в місті Києві, безпартійний, висунутий шляхом самовисування, який одержав на виборах 9 857 308 голосів виборців. Він також зазначив, що у ЦВК відсутні будь-які скарги, які б могли поставити під сумнів результати голосування. А також Центральна виборча комісія має повідомлення від усіх апеляційних судів про відсутність на їх розгляді справ, які б могли вплинути на встановлені результати виборів. Згідно з результатами, оприлюдненими ЦВК, Петро Порошенко отримав 54,7% голосів виборців. За нього проголосували майже 10 мільйонів громадян. Таким чином, вибори визнані такими, що відбулися в один тур. У підсумки свій голос на виборах віддали 18 мільйонів 19 544 українці. Новообраний президент набуває повноважень з моменту прийняття присяги українському народу на урочистому засіданні Верховної Ради, після чого ЦВК вручає йому посвідчення президента України.